В Україні запроваджують онлайн-сервіс у реєстрації шлюбів, розлучень, смертей, народження дітей. Про це повідомили на прес-конференції у Головному управлінні юстиції в області. Раніше, щоб зареєструвати шлюб чи народження дитини, була необхідність завчасно звертатися до РАГСу і кілька тижнів стояти в черзі. Нововведення ці процедури спрощують, каже виконуюча обов'язків начальника Головного управління юстиції в області Тетяна Вовк. Проте не виключають потреби приходити до РАГСу з документами в оригіналі. Візьмемо елементарну справу, це є одруження, так? І весь час всі нарікають, що там ЗАГС не хочуть показати, які є саме точно дати, щоб особи могли одружитися. Зайшовши через онлайн-сервіс, ви побачите, які є вільні години, дати, і зможете зареєструватися. Тобто ви самі собі вибираєте день, коли ви хочете туди звернутися. Але це не позбавляє того, що ви маєте подати документи оригіналом. Ви подаєте нам скан копії паспортів, ідентифікаційних кодів. Але документи оригінали також потрібно подати. І вже термін відраховується, наприклад, одруження місячний термін з моменту, коли вже подасте документи. В онлайні можна обрати дату і зал для проведення урочистостей. Для цього потрібно зайти на сайт Міністерства юстиції України, зазначає заступник начальника Головного управління юстиції в області Ольга Чепурна. На сайті Міністерства юстиції є зали урочистих подій. Так, як ви знаєте, що якщо ви одружуєтесь, то ви можете вибрати будь-який зал на території України, будь-який відділ ДРЦС, подати заяву. Тобто, вже не звертаючись в орган, ви подивилися, вибрали собі зал урочистих подій і подаєте відповідно вже ті документи, які саме вас цікавлять. Це крім одруження і народження так само. Тобто, ви знову ж вибираєте, чи урочисто це має бути, чи не урочисто. Тобто, перед тим, як вже прийти, ви вже попередньо налагодили спілкування з конкретним працівником, який вам допомагає. Уже двоє жителів краю скористалися онлайн-послугами.